Близько місяця тому у Дніпрі відбувся благодійний забіг. Більше 500 учасників допомогли врятувати життя хворій дитині. Причина погана, а от традиція добра. Тепер гуртом взялися допомогти повернути слух однорічній Мілі Ребриковій. 10-кілометровий нічний велопробіг, який відбудеться 8 вересня у Дніпрі, теж буде благодійним і, сподіваються, рятувальним. Історія доброї ініціативи у Кирила Бережного. Напередодні першого дня народження маленької Міли її батьки зрозуміли – дитина нічого не чує. Лікарі підтвердили підозри і поставили діагноз – нейросенсорна глухота. Дівчинці може допомогти тільки кохлеарний імплант – спеціальний протез, який коштує 650 тисяч гривень. Мати зізнається, така сума для їхньої сім'ї непідйомна. Але і час не на їхньому боці. Операція необхідна до 3-літнього віку, так як участок мозку, який відповідає за річ, розвивається саме до цього періоду. Если не сделать операцию до этого периода, ребенок просто не сможет научиться слышать и говорить. На прохання Ребрикових про допомогу відгукнулися місцеві благодійники, Асоціація екстремальних видів спорту і один із автомобільних дилерів. Зібралися разом, обговорили варіанти фінансових джерел і вирішили організувати благодійний велопробіг. Ми вважаємо такий формат благотворительності правильним. Тобто благотворительність – це не той формат, коли люди ходять з протягнутою рукою і просять допомоги. Проявлення благотворительності – очень много. И поэтому участие любого человека в таком ивенте, то есть ты не просто пришел, да, то есть положил денежку и на этом все закончилось. Ты принимаешь участие, то есть это очень важно для человека внутренне, да, почувствовать свой вклад, то есть не только финансовый, да, вот именно участие людям намного приятнее таким образом проявлять свою социальную позицию, да, таким образом помогать детям. Первая цель – это сбор средств на имплантацию кохлеарную для Милочки. Вторая цель – это поставить акцент на безопасность движения всех участников движения. Ну, здесь возможность поучаствовать в помощи ребенку, а с другой стороны, здесь людей, которые уже каким-то образом вовлечены в подобную деятельность, хотят помочь ребенку, в то же время привлечь, допустим, к велосипедному движению. То есть здесь и на ту аудиторию. Ми розраховуємо. Долучитися до благодійного велопробігу їду, аби Міла почула, просто. Треба лише зареєструватися на сайті, зробити внесок і 8 вересня о 19:30 сісти на велосипед. Стоїмость реєстрації у нас 300 гривень, вона відкрита. В Фейсбуці вже такий є флешмоб, де люди фотографуються з афішою. Але ми сьогодні хочемо призвати всіх. Нет ограничений для велопробега. Наш город большой, улицы широкие. Кирило Бережний, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.